Вітаю, шановні українці! Land Rover, Range Rover, Supercharger. 2019 рік, була пригнана із Штатів у 2020 році під час ковіду. З пошкодженням там заднього лівої підвіски, був поміняний амортизатор, таке. Вона ціла, повністю перевірив щойно приладом. Сьогодні про неї розповім. 5-літрова тачка, цікава наших клієнтів. Пристебніться, полетіли! Покажу вам поближче, як він виглядає. Він весь в бронеплівці. Тут безкольоровий, а тут чорний колір зверху приклеєний. От, приладом пройшовся, все однаково по колу б'ється скрізь. Ну, дах тільки тоньше, я так розумію, що дах не оклеєний бронеплівкою. Зауважень жодних ніде ніяких я не бачу. Оптика, наскільки я знаю, тут з європейця ставилась. От, вона так все в цілому дуже-дуже-дуже охайна. Єдине, що одне місце, де бронеплівка трошечки, тут бачите, подрана, відійшла, все, ось так вона виглядає. Лобове скло, наскільки я чув, міняли на оригінальне нове, да, 22-го року, Range Rover Pilkington. Дах також охайний, підкрасів жодних нема. Штатів з Америки, вона на аукціоні була з заваленим заднім лівим колесом. Наскільки я знаю, тут амортизатор поміняли задні ліві, коли вона приїхала, іначе як все. Був 20-й рік, був ковід, не працювали в Америці сервіси, тоді жорсткі був. На той момент карантин, і от за рахунок цього вона була аукціонна в Штатах. Під капотом скажу точно, що нічого не знаю по поводу надійності цих агрегатів і вузлів, всього цього, бо з рейнджовером я не стикався ні в обслуговуванні, ні в експлуатації, і продаю вперше. 5-літровий суперчарджер двигун, 8-циліндровий, V8, потужністю 510 кінських сил і 8-ступінчата автоматична трансмісія ZF. Ну і, звісно, повний привід. Все тут обслужено, займатися тут нічим не треба. Щодо її серединки, ну, звісно, в нас безключовий доступ, монітори сліпих зон, звісно, дзеркала з підігрівом. Так, у нас двері відчиню, ззаді, щоб було краще видно. Наліпка, третій місяць 19-го року. В неї чистий 19-й рік, і за конвейерною датою, і за модельним роком. Сідаємо всередину. Ага, перед тим, як сідати всередину, покажу вам стан шкіри, сидінь, салону. Якщо я щось не помічаю, підкажіть мені, але мені здається, що все достатньо охайне. Кілометрів у нас 76 тисяч. Вона вся після ТО, вся обслужена, це я знаю точно. Дивіться, тут вона обслуговувалась тільки на офіційному сервісі. Ну, це роздруковано на папірці, бачите, вся її історія обслуговування, починаючи з 21 тисячі кілометрів. І по останній, от бачите, 75696. Свічки, антифриз, тут було масло поміняно, от ви можете бачити, 75 тисяч кілометрів, типу тільки зроблено. Так що вся історія в неї є на офіційному сервісі, це ви можете спокійно і самі перевіряти. У нас є тут електродзеркала, у нас є для висадки оця клавіша, якщо нам треба виходить, машина опускається вниз, блокування склопідйомників, ну і звісно 4 склопідйомника, пам'ять на трьох драйверів сидінь, електропривід сидінь, вони тут з додатковими, окрім вперед-назад, подушка в нас оця рухається, бачите воно. Показав. І, ну, понятно, центральний замок. Акустика Меридіан. Ще тут окрема пояснична, бачите, підтримка. Вона регулюється ось цим курсорчиком. Тут у нас датчик світла, датчик дощу. Ну, фари, звісно, адаптивні, там розумні, і світло дуже-дуже нахвалене тут. Кермо, шкіра, дерево. Бачите, все, наче як нічого, виглядає гідно, без зауважень. Так, тепер тут у нас, звісно, адаптивний круїз-контроль і підігрів керма є. Тут у нас управління мультимедіа hands-free. Я сам щойно перший раз от розбираюся вліво-вправо, тут ми менюшку клацаємо, бачите. І зліва ось у нас тут ми бортовий комп'ютер клацаємо режими кнопочкою ось цією. Щодо мультимедії, звісно, тут є Android Auto, CarPlay, всі ці речі. Звісно, у нас є USB. Клімат-контроль у нас багатозонний, такі два колодязі тут прикольненькі. У сидінь є також вентиляція, ну і підігрів, от ми вмикнули режими, бачите.
А тепер по масажу. По масажу в нас тут є режими. Можемо робити різні, бачите, верх-низ, спінка там і так далі. От, або комбінований режим. І ось ми виставляємо, бачите, силу масажу, скажімо так, да? Масажурів. По автомобілю. Вибрана автоматична програма системи адаптації к дорожнім условиям Terrain Response. Авто тут стоїть. А тут також є додатково. Виїжджаю так цей колодязь. І ми можемо змінювати режим. І тут також, бачите, він показує. Динамічна програма, еко, комфорт, трава, гравій, грязь, колія, пісок, камні, малий холод, малий ход. Ну, режимів більше ніж достатньо. Вмикаємо авто. Зачиняє. Тут у нас є система стабілізації, вимикається, це адаптивний якийсь режим автоматичний. А ТПЦ називається. Автоматично всі системи електроніки налаштовуються під дорожні умови в такому режимі. Так, це в нас пнєма, вище-нижче ми можемо підіймати автомобіль, я думаю, що ви довіряєте. От вибрано посадки, положення, опустили. Серединка вона стоїть на стандарті, от зараз я його вмикаю, бачите, ми підіймаємося. І віраємо в самий верх. Це у нас вибрана найвища, ви от бачите, для бездоріжжя. Ще не розбирався, це допомога при спусках. І не розбирався, лоу, вона автоматично в ньому просить, по-перше, нітрал поставити і підіймається максимально. Що вона для... Підкажіть, от чесно кажучи, я не знаю, що це таке. Я так розумію, що для максимально якихось складних гірських умов цей режим вмикається. Ну і, звісно, електроручничок. Бардачка у нас тут два, ось такий верхній невеличкий, ось такий нижній. Щодо шторки люка, він тут працює сенсорно, мені от підказали. Стеля, до речі, чорна, бачите, прикольно виглядає все, як ми любимо. А далі вже ручками. Побачили. Це вже люк відчиняємо. Шторку також ми можемо і вручну клавішею користувати. До речі, лобове скло з обігрівом. Про що я маю сказати, і бачите, проєкція на лобове скло. Щодо задніх пасажирів, тут теж зовсім не забули. Сидиться кльово. Я можу змінювати собі тут нахил спинки, бачите. Також у нас є тут ліхтарик для читання, ми тут можемо змінювати собі режими. Також ми можемо звідси штору відчиняти і зачиняти. І навіть робити м'ют, да, на мультимедійній системі, якщо нам треба зробити тихіше. Тобто до задніх пасажирів тут з повагою. У нас позаду тут є свій клімат-контроль. Єдине, що воно там заблоковано, скоріш за все, у водія. Зараз я не можу змінювати, бачите, в мене заблоковано. Замочок стоїть. Ну, в авторежимі дує звідти. Так, тепер, що в нас тут? Два гнізда для підкурювача. Тут у нас два USB-порта. Ну, і тут американська розетка, вона нам, скоріш за все, не знадобиться. На 110 вольт. Що стосовно підлокітничка, ось такий він тут гарнюня, широченький, за такою нижчою, бачите, широкий, зручний, комфортний. Тут непогано, зріс мене 193 сантиметри, я сиджу сам за собою, як ви бачите, сиджу, не жалуюсь. Так як задні пасажири у нас заблоковані позаду, я попереду показую, що ось підігрів задніх пасажирів, бачите, є, і так само є вентиляція. Що маю сказати, що і попереду, і позаду сидиться достатньо комфортно, як же це показав позаду. Єдине, що в принципі з моїм ростом 193 см, коли я сиджу сам за собою, ну, простіру так для ніг нема, щоб прям розгулятись. З більш компактним ростом, напевно, комфортніше. Тобто я не сиджу, я не торкаюсь, мені не тісно, але я не можу там потанцювати ногами, як в С-класі. Багажний відсік у нас відчиняється окремо верхня. Шторку ми тут скидаємо ось так. Нижня ось так у нас відчиняється. Також звідси ми собі можемо ще, ну, звісно, підкурювач. І американська тут розетка ще є, але вона в нас не має сенсу. Сидушки тут таким чином скидаються. Ось. Суть ви зрозуміли, я повертаю на місця. І ми можемо тут собі для багажного відділення, якщо нам треба машину опустити, бачите. Щоб не було високо нам погрузочка. І так само можемо підняти на будь-яку нам зручну висоту. Зачиняємо. Все автоматизовано, все зручно, все якби для людей. Ну, ось така маленька дрібниця, яка в очі кидається по електроніці. Бачите, їх би не завадило пофарбувати. До речі, окрім бронеплівки, то що вона по корпусу ззовні вся майже оклеєна. Навіть тут в порожках, дверцятах, тут вона оклеєна, ну, майже вся, скажімо так, вона захищена.
від пошкоджень. Гума тут стоїть Michelin 2022 року. Ну, стан ви можете бачити, звісно, класний. Зимова гума теж в комплекті, до речі, з автомобілем йде. На чому маю звернути увагу, що навігація, бачите, працює, все русифіковано, карти прошиті. Я вважаю, що в принципі буде, напевно, зайвим казати, що тут комфортно їхати за кермом цієї автівки. І, звісно, ми всі розуміємо, що вона непогано їде, розжиняється, я маю на увазі. Ну і зараз це ми спробуємо зробити. Перші враження з вами поділюсь. Я вмикаю динамічний режим і тут, і включаю на коробці спорт-режим перед тим, як ми зрушимо з місця, будемо рухатись в ту горку і в той поворот. Я приблизно розумію, що до горки і до повороту ми не доїдемо, коли наберемо сотню. Ну, але зараз ми це спробуємо. Ми зробили сотню. Я навіть трошечки відпускав педаль перед поворотом. Щодо того, як вона розжиняється, ви помітили? Я думаю, що нічого дивного нема. Дуже круто. Дуже-дуже круто. Як вона зараз рулиться, от я вмикнув динамічний режим, да, підвіска так відчувається, стала більш жорсткою, бо я так їхав на комфорті, напевно, чи в авторежимі. Зібралась вона так докупи. Переїжджаємо через трамвайні рейки. Включу авторежим спеціально всіх налаштувань. Ну, по підвісці я точно не відчув жодного зайвого звука. І зараз вже в звичайному режимі просто натисну на акселератор. Бачите, помітно вона тихіше стала їхати, аніж там ми зривок зробили на старті з спорт-режимом. Ну, коротше, тут дивувати я вас цим не буду, тому що ви вже здивовані. Щодо її поведінки, я відчуваю, що треба все ж таки користуватись режимами, під себе все це налаштовувати, коли вам потрібно. Що ви хочете на даний момент від автомобіля відчувати? Дуже змінюється поведінка її на дорозі. От. І все ж таки, от, коли ти їдеш в автоматичному, вона більш така покорна, спокійна в плані от, комфорта. От. А якщо ви вже хочете отримати від неї динаміки, то краще перемикатись. Що посадка, що відчуття перші, отак от, від першого заїзду, від першого знайомства з автомобілем, дуже приємні. Система, до речі, старт-стоп також тут є, вона зараз працювала, я на стафорі стою. І поїхали. Щодо адаптивного круїза, я зараз його увімкнув, дальність, ось у нас регулюється більше-менше до транспорту, попереду рухаючись, додам трошки швидкості, наприклад, до 60 км на годину, ідемо на радарі, там у нас на проекції все малюється, і ось дістронік, я не торкаючись педалей, бачите, машину він зафіксував, і ми на светофорі просто зупиняємося, нічого не роблячи ніжками. Ну, я не думаю, що я вас здивував, якщо ви Land Rover дивитесь, але я просто показую, що система справна. Так, ну легенько протестуємо на швидкості, чисто з позиції, як вона буде підрулюватися от в стандартному теж режимі, без спорту. В принципі, скажімо так, що на стиках, на всьому цьому я переїжджав, достатньо комфортно вона проходить. Понятно, що відчуття вам через камеру ніяк не передам. Тепер, що стосовно, от ми йдемо зараз плюс-мінус на сотні. Як для позашляховика, для кросовера вона непогано тримається, мої відчуття такі. Ну, ми розуміємо, що це великий такий крейсер, висока баржа. От, але я не дуже скажу, що вона дуже плавуча, знаєте, як бачать машини, що зовсім переставляються. Ми маємо розуміння, що це не седан, але все ж таки для такої автівки мої враження приємніші до цього, наприклад, там в порівнянні з крузаком. Ще на що маю звернути увагу, автоматична трансмісія, мені дуже подобається, як вона працює, як вона перемикає, я не відчуваю зовсім перемикань, відчуваю тільки оберти двигуна, да, що змінюється. От. І про, як я вже під капотом казав, я не знаю про надійність, там, ресурсність цих всіх узлів і агрегатів в цих моделях, бо не стикаюсь. Да? Це вже ну, механіки, ті, хто обслуговує ці машини, я думаю, що це вам підкажуть. От. Але саме до технічного стану у мене зауважень немає. Автомобіль поводить себе приємно і, в принципі, так, щоб щось мене дратувало, ну, нічого немає. Не гальмівна система, там, не поведінка автомобіля, нічого. Я думаю, що ви також цим будете задоволені. Обов'язково маю сказати і свою думку, і це задум інженерів від заводу на таких автомобілів, що не дивлячись на те, що у вас дуже потужний двигун під капотом, він вам має давати впевненості в ту мить, коли вам це потрібно. Але в цілому це машина не гонка, це машина для комфортної, розміреної їзди.
коли ви вже, скажімо так, нікуди не поспішаєте. Але якщо вам треба десь когось обігнати, щоб у вас був запас потужності, ви можете цим скористатись. Оце основна тема цієї автівки. Це не спорткар в будь-якому випадку, як там не було, але ресурсний, потужний, крутий автомобіль. Ну я просто кажу про філософію. Тобто в цій машині в цілому хочеться їздити розмірено і спокійно. Коли треба, можна наступити, придавити. Ну, дехто починає ці машини розривати від світофора до стафора, але це не для цього точно. На постскриптум вам хочу пояснити, що я не автоексперт, я намагаюсь звичайному користувачу, який буде користуватися цим автомобілем, якому не потрібні зайві терміни, якісь слова умні, розумні і цифри зайві. Я передаю свої відчуття і свої враження. Я від автомобіля задоволення отримав. Не тому, що я сиджу перший раз там в дорогому автомобілі. Тобто я не їздився на різних автомобілях. Я розумію, як приблизно він має себе поводити. У мене приємні враження конкретно саме від цього автомобіля. Якщо брати, я розумію, що можу сісти в автомобіль підушатаний вже трошки. І я вам казав трошечки інше. Тут все приємно, тут прозора історія. Я намагаюся вам все це передати, розповісти, все, що я відчув, все, що я знаю. Ну і ви все побачили, почули. Приїжджайте, перевіряйте, звісно, на будь-якому сервісі, бажано на офіційному, а там де захочете. І ставайте власником, щасливим власником цього автомобіля. Спитали б ви мене, чи хотів би я? Хотів би, колись обов'язково буду, але напевно вже наступних поколінь і попізніше. З Богом, всім бажаю миру, а нам перемоги. Слава Україні, з вами був Льоха Трендавто.